13 октября вещание национальных и региональных телеканалов должно полностью соответствовать требованиям закона о языковых квотах на телевидении. Представители Национального совета по вопросам телевидения и радиовещания провели экспертный семинар для одесских журналистов. Через несколько дней оканчивается годичный переходный период, в течение которого украинские телекомпании должны были адаптировать свое вещание к требованиям закона о языковых квотах. Перехідний період відрізнявся тим, що до квоти української мови відносився власний продукт і національний аудіовізуальний продукт, що полегшувало виконання цієї квоти. І як показав моніторинг перехідного періоду, Одеська область отримала найнижчий показник фактичної української мови в ефірі. Це приблизно 59%. З 13 жовтня цього року вступає цей закон в повну силу. І тоді вже фактична мова – це має бути для місцевих телекомпаній 60%. По нормам закону, доля передач на українському мові в ефірі общенаціональних компаній составляє 75%. Ці квоти діють лише в определені часи. Остальне час заповняється по усмотренню руководства каналу. Новостні програми регулюються дополнительно. 75% новостей виходять на українському мові. За нарушення закону компанії будуть платити штраф в розмірі 5% від вартості ліцензії.